Четверня сьогодні народилася в Кропивницькому. Державне підприємство з виготовлення протезів відновило роботу, та кропивничан закликає долучитися до акцій на підтримку дітей з синдромом Дауна. Про це і не тільки сьогодні розкажемо в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! З двома бойовими гранатами 22-річного жителя Кіровоградщини затримали в харківському метро. Його зупинили, коли проходив турнікетний контроль. Поліцейські кажуть, спрацювала інтуїція. Уже під час огляду правоохоронці знайшли у рюкзаку гранати F1 та РГД-5. Із запалами до них боєприпаси забрали на експертизу. Хлопцеві загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчим відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Наразі слідством встановлюється місце придбання та мета зберігання боєприпасів. Чи продадуть схід ГЗК, поки риторично запитують працівники підприємства. А вже 5 березня питання гірників Інгульської шахти Кропивницького розглянуть депутати обласної ради. Шахтарі кажуть, гірничо-збагачувальний комбінат прибрали з переліку підприємств, що не підлягають приватизації. А поки шахтарям уже 5 місяців із постійними затримками виплачують зарплату. При цьому не виділяють кошти на запчастини, паливо, спецодяг і засоби індивідуального захисту. Про це СІБІН заявив голова профспілки Інгульської шахти Михайло Мельник. «Енергоатом» заборгував схід ГЗК понад 250 мільйонів гривень. Профспілки вважають, що підприємство знищують. Ми не просимо милостині. Ми вполне самостоятельне підприємство, ми можемо заробляти гроші, ми можемо і вміємо їх заробляти. Єдине, нам не дають. І на мій взгляд, лично на мій взгляд, це робиться іскусственно. Я виношу на сесію звернення, щоб все-таки стати дочерним підприємством материнської компанії «Енергоатом». І друге питання, щоб включити в перелік тих об'єктів, які заборонені до приватизації, які розташовані на нашій території, а саме шахт та материнські компанії СІДЗК. Буде це звернення направлено, безумовно, президенту, Кабінету міністрів, народним депутатам і всім фракціям Верховної Ради України. Четверня народилася сьогодні вночі в перинатальному центрі обласної лікарні. Сталося це вперше за історію медичного закладу. Щасливими батьками одразу 4 дівчат-близнючок стали кропивничани Владислав та Анастасія Валіхновські. Наразі мама і новонароджені дівчатка почуваються добре. Усі вони знаходяться в палаті інтенсивної терапії під наглядом лікарів. Дівчатка народилися з вагою в межах 2 кілограмів, зріст у 2 – 42 сантиметри, у 3-ї, 4-ї – 43. Мама в нас молодець, витягала такі, до таких вісов довела дітей, що взагалі, я в такому стані, що навіть не знаю, що це. І ейфорія якась, і страх, і невідоме щось таке. Побачив їх, вони маленькі такі, на них не то, що в ручки страшно брати, їх страшно дивитися на них. Ну, вони гарненькі все, ну просто такі маленькі, як відносительно за мною, то геть мені пунічки. Ми мали можливість переглянути досвід багатьох країн. І майже в всіх країнах четверня народжувалася не раніше 31 тижня. Ми маємо 32, і ми маємо гарних діточок, і ми маємо гарний стан жінки. Більше про щасливу сім'ю наша Наталка Маринець розповість вже завтра. Дочекайтеся. Єдине державне підприємство з виготовлення протезів, ортезів та ортопедичного взуття відновило свою роботу в Кропивницькому. Кілька років поспіль завод фактично простоював, бо майже не мав замовлень. Нині ситуація трохи змінилася, тож підприємство знову готове брати замовлення від органів соцзахисту. Специфіка підприємства полягає в тому, що продукцію виготовляє безкоштовно для жителів Кіровоградщини, бо держава передбачила гарантовану оплату первинного та складного протезування та виготовлення інших виробів відповідно до нормативів саме цією фабрикою. Цьогоріч підприємство модернізує і свою роботу, і лінійку виробів. Ми працюємо по всій області. У нас существует график, согласованный с управлениями социальной защиты районов области.
работают наши выездные бригады. Каждый участник боевых действий, даже без присвоения статуса инвалидности, по показаниям, естественно, врача-ортопеда, имеет право на две пары ортопедического обуви на 2 года. Lot of Socks. Кропивничан закликають долучитися до акції на підтримку дітей з синдромом Дауна. Ініціювала її громадська організація «Серце матері». Жінки продають кольорові шкарпетки, вартість пари – 47 гривень. Ціна символічна й означає кількість хромосом у людей із синдромом Дауна. 21 березня, у день, коли весь світ підтримує сонячних дітей, шкарпетки потрібно буде вдягнути, сфотографуватися і опублікувати в соцмережі з тегом «Lots of Socks». Виручні кошти організатори скерують на заходи для дітей із інвалідністю. Зазвичай це походи в кафе, піцерію чи кулінарні майстер-класи. Це в першу чергу інформаційна кампанія. Ми знайомимо більшість наших містян, що є ось такі діти. Вони не небезпечні, вони дуже сонячні, щирі, вони просто трішки інші. Але дуже-дуже добрі. Шкарпетки можна придбати в нашому молодіжному центрі «Сильні духом». Також можна звернутися за номером телефону, який вказаний в соцмережах, сторінка Facebook, громадська організація «Серце матері». Можна в особистому повідомленні писати. І можемо навіть зустрітися, домовитися, я передам ту кількість шкарпеток, які потрібні. 6 видатних жінок Кропивницького з нагоди свята весни привітав міський голова Андрій Райкович. За їхні здобутки вручив квіти і подарунки. Свято для жінок традиційно відбулося в обласній філармонії. Цьогоріч відзнак міської ради удостоїлися керівниця хореографічного колективу, військова, 2 поліцейських і 2 багатодітних мам. Жінка – це все, це основа нашого життя. Жінка – це мама, жінка – це дружина, жінка – це донька, жінка – це сестра. Ви навчаєте дітей, ви лікуєте людей, ви прививаєте знання і високу культуру. Де б ви не працювали, відчуття високої культури завжди присутнє. Там, де жінка, там завжди щастя, там завжди порядок, там завжди успіх. Замість нічного клубу – спортивний. 6-ту тренувальну базу з бразильського джиу-джитсу створив борець у Кропивницькому. Нове приміщення на вулиці Попова, 22А, вихованці клубу облаштували самотужки всього за місяць. На ремонт витратили майже 150 тисяч гривень. Засновник клубу – борець Євген Скирда, повідомив CBN, у нову залу на тренування записалися майже сотня охочих. Справа в тому, що нам давно вже і в соцмережах, і так просили, щоб ми відкрилися саме в цьому районі, на Попова-Жадова, тому що тут багато дітей, і багато хто до нас ходить в акустику, і декому незручно, тому що давно нас просили, і знайшли приміщення, нам запропонували. Тут раніше був нічний клуб «Сьомий елемент», а бачите, зараз спортзал. І це були всі новини на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди від Марії Тарасенко. Всім гарного вечора і залишайтеся з телеканалом «Вітер».Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У середу, 4 березня, синоптики обіцяють теплу погоду з мінливою хмарністю та без опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 15 до 20 градусів вище нуля, вночі від 3 до 8 градусів із позначкою «плюс». По місту в день очікуйте від 16 до 20 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. 4 березня в Україні стане ще тепліше – до плюс 20 градусів. І така температура протримається щонайменше до кінця тижня. Тому готуйтесь насолоджуватися першим весняним теплом та довшими прогулянками. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».